Всім привіт, ми з України! Сьогодні буде ролик про кафрський лайм. Дуже він класний, він екзотичний і обалденний. В інтернеті гуляє картинка, чи бачили ви, як виглядає бергамот, і чомусь на фотографії виглядають такі плоди. Це не бергамот, це кафрський лайм, або кафір, або камбава. В нього дуже багато синонімів. Зараз я покажу, як виглядає сама рослинка. Плоди не змінюють свій колір, вони просто відпадають такими зеленими, коли вже дозріли. Сама рослина виглядає з отакими от листочками подвійними. Тут трохи вже все переплилось, тож незручно його ні достати і окремо показати. Дивіться, в нього ось такі листочки, вони двойні. Подвійні такі, величезні. Можуть бути листочки трошки менше. Це велика рослина, вона на штамбі. А весною я вам покажу, як вона буде квітнути. І в неї ось такі плодики. Саме листя тайці використовують в супах, як ми, лаврове своє листя. Вони його сушать, він продається замороженим. Я навіть бачила пакети в гіпермаркеті Метро з таким от листям. Тобто до куриного супчику звичайного додаєте такий листочок, і у вас а-ля тайський супчик. Саме листя, воно неймовірно ароматне. Якщо його поламати, потерти, ви відчуєте дуже такий насичений аромат і дуже багато всіляких ноток, яких от так просто і не перелічиш. І м'ятка, і свіжість якась, і квіточка якась. Ну, дуже-дуже ароматне саме листя. Жодного цитрусу нема такого ароматного листя, як у лайма кафірського. А про плоди зараз буде окремо. Самі плоди, вони невеликі. Ось, наприклад, порівняння з рангпуром, бачите, вони такі маленькі, як і рангпур. Рангпур може бути трошки більше. Ну, тобто, можливі варіанти, але самі плоди невеликі і такі зморшкуваті. Колір вони не змінюють. Зараз я вам покажу, як він виглядає всередині. Він неймовірно ароматний. В чистому вигляді його можна їсти, але через велику кількість ефірних масел, ну, це не дуже зручно. А чай з ним буде просто бомбезний. Він соковитий, хоча здається так, що він не дуже соковитий, насправді соковитий, маслянистий така, ну, це більш шкуринка в нього вже така масляниста. Дуже багато ефірних масел і, як бачите, є зернятки. Зернятка можна спробувати посадити і отримати сіянці. Буде цікаво за ними також поспостерігати. А чай буде неймовірно смачний. Чай з кафрським лаймом дуже ароматний, тобто можна його спробувати ще в інші напої робити. Я, якби плодів небагато, я намагаюся всіх пригостити, якщо є. Тож інші напої я з кафрським лаймом не робила. Вирощуйте рослинки в себе вдома, вони дуже цікаві. Все це дуже цікаво, а спробувати різні смаки – це щось неймовірне. Всіх обіймаю цьому і до нових зустрічей!